Здорова Україна! У Верхівцевому встановили 4 мультифункціональні спортивні майданчики. На них розмістили шведські стінки, гімнастичні бруси, перекладини, лави для динамічних вправ, а ще спеціальні QR-коди. Про них і не тільки. Далі в сюжеті. У Світлани Худякової трійко дітей. Каже, раніше їй треба було докласти зусиль, аби відірвати їх від гаджетів. Тепер дітлахи постійно проводять час на новому спортмайданчику. Ми тут рядом живемо, ну, дуже подобається, ніколи у нас такого не було. Зараз за город наш ніхто не забуває, розпространяють все, ну, в общем, так. Все нравится. Регулярно сюди ходить і Дмитро Марченко. Прихожу все часто, кожен вечір займаюся. Раніше такої площадки не було. І, ну, нуждались в цій площадці. Площадка хороша, хороше качество площадок. Ну, все отлично, все підходить. Від нового майданчику в захваті й педагоги. Такі от майданчики – це новий подих в нашу молодь. На цих майданчиках можна справді виховувати справжніх чемпіонів. Ці майданчики дітям потрібні, тому що діти на них розвиваються фізично. А раз вони будуть розвиватися фізично, значить і наша країна буде здоровою, вести здоровий образ життя. І діти будуть відволікатися від негативних звичок. Сюди приходять і школярі, і професійні спортсмени, і батьки з малечею. Поряд зі спортивними знаряддями – таблички з QR-кодами. За допомогою смартфону кожен бажаючий може зайти на онлайн-платформу, обрати рівень складності та виконати комплекс вправ разом із відомими українцями. Перевірити витривалість, силу, гнучкість чи координацію. Цього року було встановлено 4 мультифункціональних майданчика, і вони встановлені в різних густонаселених місцях нашої громади. Мультифункціональні спортивні майданчики облаштовують на Дніпропетровщині державним, обласним та місцевим коштом. Це частина всеукраїнської програми «Здорова Україна». Прагнемо, щоб мешканці області були здоровими, сильними, з гарним настроєм. І головне, батьки мали можливість спілкуватися зі своїми дітьми. Такими майданчиками можуть стати спортивні майданчики. Так, за програмою президента України Володимира Зеленського «Здорова Україна» по всій території Дніпропетровщини області будуються нові мультифункціональні спортивні майданчики. Тож на Дніпропетровщині вже облаштували 20 нових спортмайданчиків, зокрема у Павлограді, Жовтих Водах, Вербках та Покровській громаді. Галина Ізмайлова, Опен'юз, телеканал «Відкритий».